В умовах поширення пандемії коронавірусу виникла дискусія про необхідність введення в Україні надзвичайного стану. Що ж таке надзвичайний стан? Надзвичайний стан – це особливий правовий режим, який тимчасово може бути введений на всій території України або в окремих її місцевостях, і зумовлений надзвичайною ситуацією. Зокрема, це може в тому числі бути і пандемія, тобто надзвичайна ситуація, яка загрожує людському життю, здоров'ю і може призвести до втрати людських життів або матеріальних втрат. На період надзвичайного стану можуть бути введені обмеження конституційних прав та свобод людини. І, відповідно, основною метою надзвичайного стану це є забезпечення усунення в найкоротші строки і з найменшими зусиллями тих наслідків надзвичайної ситуації, які можуть бути. Який порядок введення надзвичайного стану? Надзвичайний стан в Україні може бути введений за указом президента України. Передує указу президента України звернення Кабінету міністрів до президента з відповідними рекомендаціями щодо введення надзвичайного стану, що зумовлений пандемією. В даному випадку ми говоримо про надзвичайний стан, який може бути встановлений на підставі розповсюдження пандемії коронавірусу. Далі президент з указом, після того, як видає указ, звертається до Верховної Ради України за затвердженням цього указу. Верховна Рада України має зібратися протягом не більше 2 днів з моменту звернення президента з указом. Після затвердження Верховною Радою указу президента цей указ опубліковується негайно в засобах масової інформації. Чи є коронавірус підставою для введення надзвичайного стану відповідно до законодавства України? Відповідно до закону України про правовий режим надзвичайного стану, розповсюдження захворювань, в тому числі окремою підставою є пандемія, є відповідно підставою для введення надзвичайного стану в Україні. На який строк може бути введено надзвичайний стан? Надзвичайний стан може бути введений на строк до 30 діб по всій території України або до 60 діб в окремих її місцевостях. Надзвичайний стан може бути достроково припинений президентом України за умови, що будуть усунуті обставини, які стали причиною для введення надзвичайного стану. Які обмеження можуть бути впроваджені при введенні надзвичайного стану? При надзвичайному стані можуть бути введені обмеження щодо пересування, свободи пересування, щодо пересування транспортних засобів та їх огляду. Також можуть бути введені обмеження на зібрання масові, на проведення страйків. Також впроваджуються посилені заходи охорони громадського порядку. У разі введення надзвичайного стану з підстави розповсюдження пандемії коронавірусу можуть бути також додаткові заходи у вигляді обмежень застосовані. Це квартирний обов'язок юридичних осіб, тобто обов'язок розселяти працівників або осіб, які безпосередньо беруть участь у усуненні пандемії, її результатів та наслідків. Також може бути впроваджено перепрофілювання деяких підприємств на виробництво необхідної продукції для забезпечення населення засобами по боротьбі з захворюванням. Також може бути змінений графік роботи підприємств і так далі. Що не підлягає обмеженню при надзвичайному стані? При надзвичайному стані ні в якому разі не можуть бути обмеження повноваження органів влади, зокрема президента України, Верховної Ради України, Кабінету міністрів України. Також не можуть бути обмеження або скасовані повноваження правоохоронних органів Національної поліції, СБУ, прокуратури. Не можна
період надзвичайного стану, також створювати умови для проведення прискорених процедур правосуддя, це заборонено. Вчинення яких дій заборонено при надзвичайному стані? При надзвичайному стані заборонено проводити вибори, проводити вибори в органи Верховну Раду, в органи місцевого самоврядування, в Верховну Раду АРК. Що не підлягає обмеженню при надзвичайному стані? При надзвичайному стані не підлягають обмеження повноваження органів влади України, правоохоронних органів. Зокрема, не підлягають обмеженню і скасування повноваження президента України, Верховної Ради України, Кабінету міністрів України, органів місцевого самоврядування. Із правоохоронних, відповідно, це може бути повноваження Національної поліції, Служби безпеки України і так далі. Також не можуть бути обмежені певні права і конституційні права і свободи людини. Це, зокрема, право на життя, право на свободу та особисту недоторканність, право на шлюб, право на звернення до органів державної влади з відповідними заявами. Не може також бути обмежено право на презумпцію невинуватості, право на професійну правничу допомогу, і також в рамках цих неможливості обмеження не можна притягати особу двічі до відповідальності за одне і те ж саме діяння. Перелік обмежень, які встановлюються на період надзвичайного стану, він є вичерпний і не може трактуватися розширеним. Тобто ті права, які передбачені і можливо їх за законодавством обмежити, тільки ті права і можуть бути обмежені. Вчинення яких дій заборонено при надзвичайному стані? При надзвичайному стані забороняється проведення виборів до виборних органів державної влади, виборів президента, в органи місцевого самоврядування, у Верховну Раду. Забороняється проведення місцевих та загальнодержавних всеукраїнських референдумів. Також на період надзвичайного стану забороняється створювати умови та процедури скорочені здійснення судочинства.